Яку користь ці голосування матимуть для суспільства? Та чи матимуть взагалі? Давайте розпитаємо про це нашу гостю Ірину Верещук, депутата від «Слуги народу» та представницю уряду у Верховній Раді. Пані Ірино, як завжди, ради вас вітати. Дякую, що знайшли час для цього спілкування. Добрий вечір. Отже, нарешті у нас є склад ЦВК. От скажіть мені, будь ласка, хто ці люди і чим вони конкретно краще за попередників? Не можу сказати, чим вони конкретно кращі, але знаю, що будуть працювати, тому що сьогодні їх було обрано. Їм дані певні вимоги, коли на комітеті заслуховували їхні дані, їхні напрямки роботи, тобто їхній досвід. Ми розуміємо, що люди прийшли працювати, бодай би сподіваємося на це, але... Що я попередні хочу... теж працювали. Так само говорили, власне. Що я хочу сказати щодо того, як ми бачимо в майбутньому, власне, діяльність ЦВК. Ми розробляємо сьогодні законопроект, який би зробив таке ЦВК аполітичним, не заангажованим, не по квотах, не під час якихось кулуарних домовленостей. А коли ви цей закон ухвалите, вам знову доведеться переобирати членів ЦВК? Сподіваюся. Ну, поки що він політично заангажований, вибачте. Політично заангажований. Там представники політичних партій. Бо так... В принципі, передбачає законодавство. Іншого формування ЦВК немає наразі. Отже, як тільки буде розроблено і проголосовано в залі парламенту новий закон, будемо говорити уже і про функції, і про повноваження в повній мірі, і щиро дивлячись людям у очі. Наразі цікаво, це технічно. Цікаво, скільки цей склад пропрацює, якийсь акардебалет у нас виходить. Ну, а це не означає це голосування за новий склад ЦВК, що ви готуєтесь до дострокових місцевих виборів? Будь-яка влада готується до виборів, в тому числі до місцевих. Але моя думка наступна. Місцеві вибори повинні бути строковими. Залишився рік. Я думаю, треба дати міським головам і радам допрацювати, тому що зараз ми заходимо в бюджетний період, а потім уже і часу залишиться мало. Ми говоримо про і виділені кошти на вибори. Якщо окремі міста, такі як Київ, я можу погодитись. Ну, я до цього, власне, і веду. Чи співпадіння це, що на одному тижні ви приймаєте і новий склад ЦВК, і ухвалюєте в першому читанні закон про столицю? Я думаю, що це співпадіння, але закон про столицю теж варто ухвалювати за залучення широкого загалу і зацікавлених осіб, і містян, і НГО-організацій. Зараз таке обговорювання триває, і я сподіваюся, воно буде ефективним, і такий закон буде справді помічним для киян. Ну, поки що він вийшов не помічним, а скандальним. Треба в ньому детально розбиратися. Ще про іншу скандальну тему хочу поговорити. Ринок землі. Вас таки не дійшли руки до цього законопроекту цього тижня. Що трапилось? Не вистачає голосів, чи поки ви цей скандал приберігаєте для, ну, подалі від... Я не думаю, що це скандал. Я думаю, швидше, що політичні лідери, які зараз є у фракціях в парламенті 9-го скликання, які робили свої політичні кар'єри, власне, на мораторії земельному, на сьогодні не можуть відступити, навіть хоча і розуміють, як важливо відкрити ринок землі, саме відкрити, не продати землю, а відкрити ринок землі, зробити його прозорим і якісним, не можуть відступити від своїх колишніх постулатів, від своїх політичних обіцянок і, звичайно, рухаються в фарватері. Але не біда у цьому. Біда у тому, що суспільство не сприймає таких швидких змін щодо відкриття ринку землі. І тут ми хочемо діалогу і просимо такого діалогу з суспільством. Поки ми не побачимо, що суспільство готове, політики хай працюють так, як працюють, а суспільство повинно акцентувати. Пам'ятаєте, минулої нашої зустрічі вас попереджав, що суспільство дуже... Є таке. Ви можете багато втратити на цьому питанні. А давайте про інше питання. Там теж суспільство, як виявляється, не дуже підтримує новації влади, от про легалізацію грального бізнесу. Соціологи з рейтингу провели опитування, виявилося, що 60% опитаних виступає проти грального бізнесу в Україні. Підтримують лише близько 40%. Ось ці цифри зараз наші глядачі бачать на екранах. Як ви думаєте, ви зможете переконати людей, що це потрібно, чи варто це взагалі робити зараз? Я думаю, зможемо переконати, тому що та чорна, сіра, чи як її називають, зона грального бізнесу, яка є в кожному містечку чи обласному центрі на сьогодні, не оподатковується. І там дійсно залишають життя і здоров'я люди, громадяни України, абсолютно незаконний спосіб має зрештою завершитися. Цей етап ми вже пройшли. Ми побачили, що ефекту від повної заборони немає жодного. А відтак ми мусимо повернутися і в законний спосіб дозволити людям в 5-зіркових готелях, в спеціально відведених гральних зонах. Ми не говоримо про повсюдність грального бізнесу. Не буде ні в Равіруській, ні у Львові. Ми говоримо про 5-зіркові готелі. Отже, якщо нам вдасться переконати людей,
людей. Звичайно, цей стереотип ми будемо намагатися зламати. Пані Ірино, тепер ви принаймні бачите, що 60% населення України вам потрібно в цьому переконувати. Поки не прощаюсь, ми продовжимо з вами буквально за кілька хвилин. А зараз подробиці ще однієї важливої теми – програми уряду. Продовжуємо розмову з Іриною Верещук, депутатом від «Слуги народу» та представницею уряду у Верховній Раді. Пані Ірино, ну що, от є у нас програма уряду. А ви можете гарантувати, що уряд її виконає у повному обсязі? Не можу гарантувати, тому що насправді не знаю, яка буде і геополітична ситуація, які будуть світові ціни, як буде рецесія, глобальна економічна криза. Ми чудово розуміємо, що не все залежить від України. Ми, на жаль, є дуже залежною державою, коли ми говоримо і про енергетичні, так би мовити, джерела, так? Коли ми говоримо про наш експорт, ми теж залежні. Ми обмежені в своїх експортних можливостей. Коли програма уряду передбачає вдвічі збільшення експорту, то ми б хотіли бачити джерела, звідки ми можемо такий експорт наростити. Коли ми бачимо 40% ВВП, ви повинні розуміти, де їх взяти, як взяти. Ну, тобто, приріст. Звідки? Я розумію, що уряд виходив з того стану, в якому він перебуває сьогодні. І я їм дякую за те, що вони реалістично оцінюють свої можливості. Бо бачу, що ті цілі, які вони заклали, в принципі, акцептовані в суспільстві. Тепер головне побачити механізми, покрокові механізми, що і де треба змінити, а парламент в тому їм може допомогти. Як треба змінити і наскільки швидко. І наскільки радикально, це теж важливо, аби з водою, знаєте, не вилити дитину. Пані Ірино, ну давайте, ну доведеться вам все ж таки трохи повідуватися сьогодні за уряд, але все ж таки суспільство чекало трохи інших пріоритетів, якщо чесно. Це, ну як би сказати, більш соціальних. Ми досі не розуміємо, що буде з тарифами. Вони будуть знижуватися, як обіцяли перед виборами, чи навпаки вони будуть підвищуватися. Що буде з соціальними виплатами, з пенсіями, наприклад? Чи можна чекати у найближчі хоча б півроку їхнього підвищення? Що ви на це можете сказати? Я скажу наступне. Власне, щоб побачити підвищення чи зниження тарифів і так далі, в тому числі і курс долара, чому вони не закладені в плані дій уряду, так склалося. Дочасні вибори, чому я і виступаю за такі, знаєте, термінові вибори завжди, якщо є така можливість. Дочасні вибори до парламенту зумовили потребу внести бюджет до 15 вересня відповідно до законодавства. І вийшло так, що спочатку внесли бюджет, потім внесли план дій уряду, хоча мало бути навпаки, і тепер ще у жовтні мають оголосити макроекономічні показники, які формуються двічі на рік відповідно до законодавства. В травні і в жовтні. І тепер виходить, що ті макроекономічні показники і будуть зумовлювати, власне, чи показувати ті напрямки, реальні напрямки нашого росту. І зменшення тарифів, і ціна на газ, і ціна долара, і так далі. І вийшло, що ми отак, знаєте... А вам не здається, що зараз така, ну, дещо розгубленість виникла після того, як МВФ поїхав, не давши нам новий транш? До речі, Гончарук розраховує, що у грудні буде у нас новий транш від МВФ. Наскільки це реалістично? В тому числі МВФ чекає макроекономічних показників. Вони чекали плану дій уряду. Чи буде затверджено? Уже є затверджено. Тепер макроекономічні показники. Ну і, звичайно, ті вимоги, які ставить перед нами МВФ. А це виконання гарантії, те, що, наприклад, в тому числі і по Приватбанку. Так? Ми розуміємо і мусимо це говорити, і не боятися цього. І уряд це розуміє, і прем'єр це розуміє. Зараз побачимо, як буде тривати. Одне можу сказати і запевнити наших глядачів і, власне, громадян України. Уряд намагається вирішити питання. Як вдасться, будемо оцінювати, будемо допомагати. Будемо чекати, а потім, звичайно, будемо оцінювати. Я вам дякую за те, що, незважаючи на ось той турборежим, в якому ви працюєте в Верховній Раді, ви знаходите час, заходите до нас у гості, відповідаєте на мої питання. З нами була Ірина Верещук, представниця уряду у Верховній Раді, депутат від «Слуги народу». Дякую ще раз.